кутова шліфмашина, болгарка. Може, хто не знає, що таке, чому болгарка? Болгарка, тому що перші кутові шліфувальні машини, котрі з'явилися в Радянському Союзі, вироблялися в болгарці. І тому в народі закріпилася назва болгарка за цим інструментом. Кутова шліфмашина ЖВС 1000 Вт. Професійна 125 диск. Дивимося, що вона собі собою являє. Так, ну, все. Ручка. Так, ось вона така. Гарний обрезиновий кабель, досить довгий. ЖВС 1000. Вироблена вона в Німеччині, Made in Germany. Так. Обхват зручний, ну, потужність 1000 Вт. Давайте подивимося, як вона працює. Працює. Стопа. Ага. Стопа. Так. А ну-ка. Якщо, наприклад, включити сіть, вона не працює. Треба виключити і знову включити. Якщо зрівняти її, наприклад, з меншим собратом 750 Вт. Ну, звичайно, 750 ватна значно менше. Подивіться. Це тисячна, це 750. Але все ж таки, це більш потужний інструмент. Подивіться, наскільки більше тут заліза, наскільки тут потужніший редуктор. Оригінал, Німеччина, 3 роки, купляйте. Всього найкращого.